Вітаю, шановні українці! Стало відомо, що Данія замовила в Ізраїлю для подальшої передачі Україні 19 самохідних артилерійських установок ETMS-2000. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. А ми розпочинаємо. Данія оголосила про замовлення 19 колісних самохідних установок ETMS-2000, які виготовляє ізраїльська оборонна компанія Elbit Systems. Данське оборонне відомство висловило впевненість, що ці артилерійські системи будуть поставлені не пізніше, ніж у 2024 році, та відкинуло звинувачення парламенту у тому, що замовлення цієї зброї від Ізраїлю було зроблено без попереднього конкурентного відбору. Однак, як повідомляє французький портал UPAS360, Данія стикається з тим, що самохідні артилерійські установки ETMS-2000 будуть введені в експлуатацію значно пізніше, ніж очікувалося, аж у 2026 році, і фактичні витрати на цю зброю виявляться значно вищими, ніж очікувалося. Наприклад, щодо ізраїльських колісних самохідних артилерійських установок зазначається, що період їх очікуваної інтеграції до складу данської армії може затягнутись до 18 місяців замість очікуваних 6 місяців після поставки через значну різницю в системах, які використовує датське військо, та які інтегрує в свою зброю ізраїльська Elbit Systems. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!